Нещодавно американське медіа CNN опублікувало матеріал про демографічні наслідки повномасштабної війни для України. За оцінками видання, країна втратила близько 10 мільйонів людей через вимушену еміграцію, втрату контролю над частиною територій та загибель громадян. Міграція лише оголює масштаб проблеми. Ключовий удар по майбутньому країни завдає рівень народжуваності. Згідно з найсвіжішими розрахунками від бази даних про народжуваність 2025-го та прогнозів Організації Об'єднаних Націй щодо світового населення 2024 року, в Україні станом на 2023 рік коефіцієнт народжуваності тримається на рівні 0,98 дитини на одну жінку. До повномасштабного вторгнення коефіцієнт становив 1,15. Це один із найнижчих показників народжуваності у світі. Міжнародно визнаний показник простого відтворення населення становить 2,2 дитини на одну жінку. У середньому по країнах Європи цей показник тримається на рівні близько 1,4, що вже вважається демографічно складною ситуацією. Наприклад, в Франції, країни із чи не найвищою народжуваністю в Європі, сумарний коефіцієнт становить приблизно 1,56 дитини на жінку. У Німеччині 1,46, у Італії 1,18. Україна зараз має історичний антирекорд. Кожне наступне покоління чисельно майже вдвічі менше за те, яке мало б забезпечити стабільне відтворення. Кількість народжених у 2024 році не перевищила 190 тисяч. Так мало дітей на території України не народжувалось щонайменше 3 століття. Для порівняння, на початку 2010-х народжувалося понад 500 тисяч дітей щороку. Водночас смертність стабільно перевищує народжуваність більш ніж удвічі. За даними Міністерства юстиції України, у 2024 році на одне народження припадало понад 2 смерті. Щороку населення України скорочується в середньому на 320 тисяч, що приблизно відповідає населенню Сум або Вінниці. До цього додаються прямі втрати війни та пришвидшене старіння населення. Частка людей віком 60+ зростає, тоді як питома вага молоді скорочується. Вікова піраміда поступово втрачає форму піраміди, де навантаження на економічно активне покоління лише посилюється. Якщо нинішні тенденції збережуться і держава не змінить демографічну політику, до 2040 року чисельність населення на підконтрольній території може знизитися до 20-22 мільйонів осіб. Тим часом уряд ухвалює демографічну стратегію, яка не відповідає масштабу викликів і містить ризиковані підходи. Замість системних стимулів для підтримки сімей, повернення мігрантів і довгострокового планування людського капіталу пропонуються кроки, що можуть навпаки законсервувати тенденцію скорочення. У цьому відео ми розберемо, чому нинішня демографічна стратегія може виявитися не планом порятунку, а планом самогубства. Як народжуваність реагує на економіку і що робити, аби Україна вийшла із демографічної кризи. Стратегія демографічного розвитку України, прийнята 30 вересня 2024 року, розроблялася Мінсоцполітики за підтримки ООН та демографів Інституту демографії НАН України. Вона стала одним із індикаторів виконання плану співпраці з ЄС Ukraine Facility. Широкого публічного обговорення документ фактично не отримав. Стратегія декларує 6 основних цілей, із яких найважливішими є перші 3 цілі – міграційний приріст, підвищення рівня народжуваності та зниження передчасної смертності. Головна проблема стратегії полягає у відсутності конкретних інструментів політики. Документ містить багато правильних тез про необхідність підтримки сімей, повернення українців за кордону та залучення мігрантів. Однак ці положення сформульовані на рівні загальних фраз. Стратегія майже не спирається на емпіричні дослідження. Наприклад, значна вага приділяється залученню мігрантів і поверненню діаспори. Однак незрозуміло, чи проводилися спеціальні соціологічні дослідження, аби фокус-групи серед людей, які мають досвід репатріації або еміграції до України. У документі згадується можливість залучення представників української діаспори. Водночас, оцінки чисельності такої діаспори часто є дуже загальними.
Іноді називається число від 11 до 13 мільйонів етнічних українців за межами країни. Проте відсутній детальний аналіз того, у яких країнах вони проживають, яка частка із них могла б розглядати можливість репатріації і за яких умов. У стратегії йдеться про повернення українців із країн ЄС та Північної Америки, що є видаванням бажаного за дійсне. Важко уявити, що люди, які народжені у другому чи третьому поколінні в економічно успішних країнах, які відчувають себе частиною місцевого суспільства, масово переїдуть до України. Натомість не треба боятися визнавати, що найбільш реальне джерело етнічних українців, яких можна залучити в Україну, це українці з РФ та Білорусі. За останнім переписом 2021 року в РФ проживає 884 тисячі українців. Якщо у таких умовах інформаційного та політичного тиску людина себе ідентифікує як українець, то вона є потенційним репатріантом. Але автори стратегії проігнорували цю частину української діаспори. Стратегія містить формулювання щодо залучення іноземних талантів за моделями, які застосовують країни на кшталт Канади. Однак не визначено, якими саме інструментами Україна могла б конкурувати за висококваліфікованих мігрантів. Наприклад, через освітні гранти, спрощені програми навчання або спеціальні візові режими. Також стратегія могла б зробити оцінку того, із яких регіонів України може бути привабливою з огляду на рівень життя, рівень безпеки або політичні свободи. Визначення кількості мігрантів, яка потрібна країні, за який часовий проміжок, наприклад, 4 мільйони осіб за 6 років, профіль мігранта, вікова категорія, освіта, знання мов, професія тощо. Доручити це можна було б Мінекономіки для розрахунку на основі прогнозів. У частині політики підтримки народжуваності згадуються такі заходи, як забезпечення житлом або підтримка сімей із дітьми. Однак не уточнюється, за рахунок яких ресурсів ці програми можуть фінансуватися. У державній стратегії згадується про сценарій Катару – залучення іноземних працівників для покриття дефіциту кадрів. Однак Катар є однією з найбагатших країн світу. ВВП на душу населення там $76 тисяч на рік. Для порівняння в Україні цей показник навіть до повномасштабної війни становив близько $5 тисяч. Але автори документу проігнорували факти, що економіка Катару значною мірою базується на дешевій праці трудових мігрантів із Південної Азії, які працюють переважно у будівництві, сервісному секторі та домашній праці. Протягом багатьох років Human Rights Watch критикували систему працевлаштування в країні, де працівники були фактично прив'язані до роботодавця і мали обмежені можливості змінити роботу або покинути країну. Працівникам місяцями затримували зарплати, перевищували тривалість робочого дня. Хоча після міжнародного тиску перед чемпіонатом світу з футболу 22-го року Катар провів частину трудових реформ. Проблеми експлуатації мігрантів повністю ж не зникли. У лютому 2024 року, за оцінками управління Верховного комісара ООН у справах біженців, загальна кількість зареєстрованих українських воєнних мігрантів із різним статусом захисту, які перебувають за кордоном, становила 6,48 мільйонів осіб. З них 6,4 мільйона перебувають у Європі, у тому числі 1,25 мільйона осіб у Росії та Білорусі. Згідно з опитуванням УВБК ООН, у січні 2024 року планували повернутися в Україну 65% респондентів, на 12% менше, ніж у 2023 році. Тоді як бажання не повертатися засвідчили 11% опитаних, на 6% більше, ніж у попередньому році. Окрім завершення війни, найбільше українців мотивували б повертатися чинники, пов'язані з економічним зростанням. Гідно оплачувана робота – понад 28%. Вищий рівень життя в Україні – майже 21%. Відновлення інфраструктури в регіоні проживання – 17,7%. Неефективність державних інституцій – одна із перешкод повернення людей. Україна традиційно посідає низькі місця у світових рейтингах прозорості. У 2025 році її індекс сприйняття корупції – лише 36 із 100. 104 місце зі 182 країн. Хоча порівняно із попереднім роком показник покращився на 1 бал.
це все одно залишається відносно низьким результатом у глобальному порівнянні. Польща посідає 52-е місце у світі, а Німеччина – 10-те, що відображає значно вищий рівень інституційної довіри та ефективності державного управління. Довіра до судової системи та правоохоронних органів у пересічних українців доволі низька, що створює невпевненість у веденні власної справи. Згідно з індексом ефективності державного управління Світового банку, Україна має відносно низьке значення за показником ефективності уряду, який вимірює якість державних послуг, професійність бюрократії та здатність уряду реалізовувати політику. Значення для України 39,7 у порівнянні із 64,43 у Польщі. Тим часом готовність біженців повертатися безпосередньо залежить від рівня життя в Україні. Покращення у сфері правовладдя та антикорупції. Реалістично в Україну за умов стимулювання економічного зростання можуть повернутися 1,6 мільйона людей максимум. За даними опитування українських біженців від InfoSapiens, станом на кінець 2025 року працюють близько 45-50% українських біженців. Станом на 31 грудня 2025 року приблизно 4,35 мільйонів українців у країнах Європейського Союзу мали статус тимчасового захисту. Цей статус дозволяє українцям легально проживати в ЄС, працювати, користуватися медичними та соціальними послугами і віддавати дітей до шкіл без проходження стандартної довгої процедури отримання притулку. Водночас цей статус зменшує ймовірність повернення українців додому. У разі скасування тимчасового захисту 27% біженців планують шукати можливості отримання дозволу на проживання в іншій країні, не в Україні. Лише 23% планують повернутися в Україну, і ще 11% повернулися б до України тимчасово, але знову шукали б способів виїхати за кордон. 11% залишилися б в країні проживання без відповідного дозволу. Повномасштабне вторгнення не є єдиною причиною міграції, адже велика частина мігрантів поїхала за кордон іще до того, як з'явилась реальна небезпека для їхнього життя. Серед мігрантів, що покинули Україну після 24 лютого 2022 року, понад 11% становлять жителі західних регіонів, де ця небезпека мінімальна. 18% мігрантів на серпень 23-го року змушені жити у несприятливих умовах, а 30% станом на лютий 26-го не можуть знайти жодної роботи в еміграції. Для цих людей економічні можливості на батьківщині відіграють значну роль у їхніх планах можливого повернення. Згідно із дослідженням, серед авторів якого є Володимир Дубровський, старший економіст Кейс Україна, воєнні мігранти, світовий досвід та українські особливості. Україна матиме економічні переваги принаймні для низки популярних професій, адже бідніші країни швидше зростають, що утворює кращі перспективи для самореалізації, зокрема через підприємництво. Післявоєнне відродження, ймовірно, надалі прискорить цей процес та утворить підвищений попит на працівників будівельних спеціальностей. До того ж, у разі реалізації сприятливого сценарію завершення війни можна очікувати на приплив інвестицій через швидке зростання та перспективу членства у ЄС. Водночас навряд чи швидко зникнуть ті проблеми, через які сталася трудова міграція до повномасштабного вторгнення. Україна усе ще лишається країною із викривленою ринковою конкуренцією, що уповільнює або зводить на нівець економічне зростання. Це підтверджує і показник економічної свободи. У 2025 році Heritage Foundation у профілі України прямо зазначив, що іще до повномасштабного вторгнення основи економічної свободи в Україні були крихкими. Слабкий захист прав власності, політичне втручання у правову систему, корупція, бюрократичні бар'єри для інвестицій і державний вплив на ціни через держпідприємства. Останній доступний показник України у цій серії становив 54 бали зі 100 і 134 місце у 2022 році. Для порівняння, Польща у 2025 році посідала 47 місце, а Німеччина – 22. Ухвалена Кабміном національна стратегія доходів передбачає значне погіршення умов як для підприємців, так і для найманих працівників, і наближення до найгірших прикладів країн ЄС без жодної гарантії перенесення в Україну найкращих практик, які у тих країнах частково компенсують обтяжливість сплати податків та сильніший податковий тягар.
Ризик поновлення війни буде стримувати інвестування та накопичення. Також за цих сценаріїв в Україні важко буде забезпечити конкурентноздатний рівень податкового навантаження через великі оборонні витрати, які накладатимуться на демографічне навантаження. Відносно невисока якість вищої, а останнім часом і середньої освіти створюватиме несприятливі перспективи для дітей. Таким чином, навіть у найкращому сценарії Україна не буде здатна запропонувати мігрантам однозначно кращі економічні умови порівняно із країнами перебування. Близько 60% мігрантів походять із півдня та сходу, регіонів, значна частина яких залишається окупованими або де продовжуються активні бойові дії. 30% мігрантів кажуть, що їхнє помешкання зруйноване або про його долю їм невідомо. За оцінкою Світового банку, станом на 31 грудня 2025 року 13% житла було пошкоджено або зруйновано, що вплинуло на понад 2,5 мільйонів домогосподарств. Для відновлення житла потрібно 84 мільярди доларів. Незалежно від сценарію закінчення війни, допомога із відновленням чи будівництвом житла є і буде необхідною для забезпечення повернення мігрантів. Якщо Україна не буде робити процес в антикорупційних реформах, подібні проєкти супроводжуються великими корупційними ризиками. Найкращим способом вирішення житлової проблеми є адресна грошова компенсація постраждалим або наділення спеціальними житловими ваучерами на суму компенсації із подальшим погашенням їх на користь забудовників чи ремонтників. У найсприятливішому сценарії повної перемоги з відновленням безпеки можна обережно розраховувати на добровільне повернення до 54% тимчасових мігрантів. В інших варіантах закінчення бойових дій частка бажаючих повернутися буде максимум 40%. Елементом комплексних зусиль уряду України із повернення мігрантів може також стати так звана політика подвійного руху, що базується на норвезькому досвіді роботи із мігрантами-біженцями під час Югославської війни у 90-х. Норвегія змогла одночасно сприяти як інтеграції, так і репатріації мігрантів. Їм було надано повний доступ до ринку праці, освіти, соціальної підтримки та стандартних програм інтеграції, тоді як уряд Норвегії одночасно продовжував планувати їх організоване повернення. Політика швидкої соціально-економічної інтеграції мігрантів в країнах тимчасового перебування, як виявилося, може принести користь країні, що бажає повернути своїх громадян. Нові навички та досвід роботи, які мігранти здобудуть за кордоном, можна використати для відновлення країни, особливо враховуючи високі потреби в робочій силі та навичках у цей особливий період. Іноземний досвід показує, що повернення біженців після війни залежить не від самих лише політичних закликів, а від дуже конкретного набору умов: відновлення житла, повернення майнових прав, доступу до роботи, шкіл, медицини та базової інфраструктури. Найближчим до українського контексту є приклад Боснії і Герцеговини після війни 92-95 років. До кінця липня 2004 року до своїх домівок повернулися понад мільйон колишніх біженців та внутрішньо переселених осіб із понад 2 мільйонів людей, які були змушені залишити свої домівки під час війни. Ключову роль тут відіграли закони про майно, які дозволяли довоєнним власникам повертати житло, зайняте іншими людьми, та реконструкція будинків. У Хорватії проводилася схожа політика. До кінця 2007 року в країні відбудовано понад 70% із 195 тисяч будинків, зруйнованих під час війни. Крім того, уряд запустив Housing Care Program для тих, хто втратив попередні житлові права. Затверджені заявники могли отримати оренду квартири, ремонт пошкодженого будинку або землю і будівельні матеріали для нового житла. Від 2007 року до вересня 2011 року завдяки цій програмі змогли повернутися додому майже 5 тисяч сімей. Висновок Організації економічного співробітництва та розвитку полягає в тому, що повернення після війни має 3 стовпи, серед яких не лише безпека та відсутність повітряних ударів, а й економічні можливості та прозорі і ефективні державні інституції. Для України це означає, що політика повернення не може обмежуватися закликами чи одноразовими виплатами.
Збільшення народжуваності, на яке так акцентує увагу демографічна стратегія, насправді не допоможе врятувати країну від демографічної катастрофи. Навіть якщо українці масово повернуться додому після завершення активної фази війни та з'являться перші ознаки демографічного відновлення, це ще не гарантія довгострокового зростання. Уже у 2040-х країна знову може зіткнутися зі спадом чисельності населення. Покоління, яке з'явилося на світ у період глибокого демографічного провалу, саме тоді входитиме у репродуктивний вік. А якщо це покоління малочисельне, воно фізично не здатне забезпечити достатню кількість народжень. Інакше кажучи, сьогодні нестача новонароджених – це відкладений ефект, який через 20-25 років може знову запустити спіраль скорочення населення. Демографія має довгу пам'ять і не пробачає провалів. На перший погляд, причина низької народжуваності проста. Держава недостатньо підтримує сім'ї з дітьми. Але витрати на допомогу при народженні дитини та інші сімейні трансфери здійснюються роками і у значних обсягах. У статті «Соціальний захист дітей та сім'ї» бюджету 2026 року передбачено приблизно 52,7 мільярдів гривень, що майже вдвічі більше, ніж заплановано в 2025 році. Загалом соціальні видатки традиційно становлять понад 20% усіх державних витрат. Станом на 2021 рік рівень перерозподілу ВВП державою в Україні складав 45% і не сильно відставав від показників Швеції, яка перерозподіляє близько 49% ВВП. В Україні понад 60% громадян живуть за рахунок державного фінансування. Це включає майже 11 мільйонів пенсіонерів, працівників бюджетної сфери та отримувачів допомог. Тож ми просто не можемо більше збільшувати держвидатки. Навпаки, їх треба зменшувати, щоб забезпечити стрімке економічне зростання. Без цього будь-яка демографічна політика залишатиметься малоефективною. Водночас одноразові виплати або фіксовані допомоги, які українська держава не може собі дозволити, не формують довгострокових очікувань домогосподарству щодо доходів і стабільності. У підсумку держава витрачає значні ресурси, але не отримує пропорційного демографічного ефекту. В Україні 11 років політика стимулювання народжуваності обмежувалася лише грошовими виплатами у розмірі 41 280 гривень та пакунком малюка або грошовою компенсацією за нього. Із 1 січня 2026 року ці виплати переглянули, збільшивши одноразову суму при народженні до 50 тисяч гривень та впровадивши щомісячну допомогу по 7 тисяч гривень протягом першого року, а також програму «Є-Ясла» – 8 тисяч гривень на місяць для батьків, що виходять на роботу. Тим часом у більшості європейських країн стимулювання народжуваності давно перестало бути питанням лише одноразових соціальних виплат, а стало елементом податкової політики. І саме податкові пільги, а не прямі трансфери, демонструють найбільш стійкий ефект у країнах, де вдалося принаймні стабілізувати народжуваність, оскільки вони стимулюють економічну активність та забезпечують довгострокову підтримку. Організація економічного співробітництва та розвитку у своєму звіті показує, що різниця між податками 1К та податками сім'ї з 2 дітьми може становити від 15 до 20%. Наприклад, у Польщі ефективна ставка для сімей із дітьми знижується до 10-12%, тоді як для одинаків складає 34%. Після запровадження комплексної сімейної податкової політики у Польщі сумарний коефіцієнт народжуваності зріс із 1,29 у 2015 році до 1,45 у 2017 році. Подібна модель працює в Ірландії. Згідно із даними Irish Revenue Commissioners, ефективна ставка податку на працю для подружжя з дітьми в Ірландії становить близько 20%, тоді як для одинаків вона перевищує 35%. Додатковим ефектом стало зниження рівня дитячої бідності. За оцінками Світового банку, рівень крайньої бідності серед сімей з дітьми після впровадження програми суттєво скоротився. За даними Євростат, у 2008 році сумарний коефіцієнт народжуваності в Ірландії досягав 2,5 найвищого рівня серед країн Євросоюзу на той момент.
Навіть після фінансової кризи та загальноєвропейського падіння фертильності Ірландія тривалий час утримувала показник на рівні вищому за середній по ЄС. Досвід Литви є одним із найбільш системних прикладів такої трансформації, де демографічна політика стала частиною економічної стратегії. За даними Євростат, сумарний коефіцієнт народжуваності у Литві у 2023 році становив 1,18 дитини на жінку. Ключовий інструмент демографічної політики – модель Zero Pits повністю звільняє від податку на доходи батьків із 2 і більше дітьми у межах одного середнього заробітку, який у 2026 році прогнозується на рівні 2304 євро. Пільга діє 5 років після народження кожної наступної дитини, що дозволяє сім'ї зберігати до 1000 євро додаткового доходу щомісяця. Паралельно впроваджуються адресні інновації, створення соціальної страхової бази для молодих батьків без необхідного стажу, що дозволяє їм отримувати повноцінні декретні виплати на рівні працюючих, та розширення програми ренти з викупом через муніципальний житловий фонд. Держава пропонує прямі субсидії на купівлю першого житла, 20% від суми кредиту для сімей з однією дитиною, 25% для 2 дітей і 30% для 3 і більше, при максимальній сумі кредиту для розрахунку 87 тисяч євро. Реформа також включає податкові стимули для роботодавців, які наймають багатодітних батьків, та можливість часткового відшкодування вартості навчання в університеті після народження дитини. Така модель переносить фокус із короткострокової допомоги на довгострокову фінансову спроможність сім'ї та її інтеграцію в економіку. Низький рівень народжуваності в Україні не є унікальним явищем і не може пояснюватися виключно наслідками війни. Експерт і засновник інвестиційної компанії Pinpoint Сергій Будкін звертає увагу, що ключова проблема полягає не у відсутності перших народжень, а у структурі фертильності. В Україні перша дитина часто з'являється відносно рано, однак значна частина сімей не переходить до народження другої. У такій ситуації економічне стимулювання народження першої дитини має обмежену ефективність, адже значна частина цих народжень відбулася б і без додаткового державного втручання. Натомість найбільший демографічний ефект дає саме перехід від однодітної до дводітної моделі сім'ї. Саме тому демографічна політика має бути зосереджена на створенні умов, за яких народження другої дитини перестає сприйматися сім'ями як надмірний економічний та соціальний ризик. Це також пояснює низьку ефективність універсальних одноразових виплат у контексті підвищення народжуваності. Хоча вони можуть забезпечити короткострокову фінансову підтримку після народження дитини, їхній вплив на стратегічні рішення домогосподарства щодо розширення родини залишається мінімальним. Показовим в цьому контексті є досвід Естонії. У 2018 році сумарний коефіцієнт народжуваності в країні сягав 1,67, що було одним із найвищих показників у регіоні. То вже у 2023 році він знизився приблизно до 1,31. Така динаміка відображає ширшу європейську тенденцію до скорочення народжуваності і водночас демонструє потребу у постійному вдосконаленні та гнучкості демографічної політики. Ключовим інструментом стала реформа батьківських виплат, запроваджена іще у 2004 році і суттєво модернізована у період із 2017 по 2022 роки. Вона передбачає, що держава компенсує одному із батьків до 100% його попереднього доходу протягом 18 місяців після народження дитини. Водночас розмір цієї виплати обмежений верхньою межею, яка у 2026 році становить приблизно 3806 євро на місяць. Важливою інновацією системи є те, що якщо наступна дитина народжується протягом 30 місяців, сім'я зберігає право на виплати, розраховані за попереднім, вищим рівнем доходу. Емпіричні дослідження свідчать, що така модель не лише скоротила інтервали між народженнями, а й підвищила ймовірність появи другої та третьої дитини приблизно на 10% пунктів порівняно із групами, які не мали доступу до цього механізму. В Естонії також діє ефективна модель сімейних податкових пільг.
Вона складає 1848 євро на другу дитину та 3048 євро на третю і кожну наступну дитину. Крім того, запроваджено цільове полегшення податкового навантаження через зниження транспортного податку на суму до 100 євро на кожну дитину до 19 років. Згідно з висновками Організації економічного співробітництва та розвитку, Естонія входить до групи країн, де поєднання щедрих виплат, гнучкого ринку праці та доступного догляду за дітьми мало статистично значущий вплив на підвищення народжуваності. До речі, нещодавно у нас вийшло відео про те, як Естонія стала найбагатшою пострадянською країною завдяки розширенню економічної свободи. На цьому тлі ідея нардепа Сергія Гривка щодо додаткового податку для громадян без дітей в Україні виглядає безглуздою. Додаткове фіскальне навантаження на людей без дітей не створює умов для народження дитини, а лише карає за відсутність такого рішення. Згідно з аналітикою Організації економічного співробітництва та розвитку, фінансові стимули через податкову систему мають більший довгостроковий ефект, ніж одноразові виплати, оскільки впливають на очікування домогосподарства щодо майбутніх доходів. Для України це має додатковий аспект детінізації. Тіньова економіка становить від 30 до 50%, а в окремих галузях 60%. А податкові пільги для сімей із дітьми можуть створити стимул для легалізації доходів. Якщо розмір податкової знижки залежить від офіційно задекларованого доходу, домогосподарства отримують прямий інтерес працювати в білу. Якщо винести за дужки податкові пільги, залишається ключове питання – чи впливає саме економічне зростання на народжуваність? Історичні приклади показують, що так, але за певних умов. Перший показовий кейс – Ірландія 1990-х, початку 2000-х років. Після масштабних структурних реформ, відкриття економіки для інвестицій, зниження безробіття та різкого зростання доходів населення, ВВП на душу населення Ірландії зріс у майже 3,5 рази між 1995 і 2007 роками – із 19 тисяч доларів до понад 61 тисячі доларів. Паралельно сумарний коефіцієнт народжуваності піднявся з 1,85 у 1995 році до 2,1 у 2008 році, найвищого рівня в ЄС на той момент. Дослідження показують, що покращення ринку праці та зниження економічної невизначеності відіграли суттєву роль у збільшенні народжуваності, особливо серед жінок із середнім рівнем доходу. Ефект проявився не миттєво, а після кількох років стабільного економічного підйому. Другий приклад – Польща після вступу до ЄС у 2004 році. Після падіння народжуваності до 1,23 у 2003 році показник почав поступово зростати і досяг 1,45 у 2009 році. Паралельно відбувалося суттєве покращення ситуації на ринку праці. Безробіття стрімко знижувалося із майже 20% у 2003 році до 9,6% у 2010 році. Загальний висновок дослідження Організації економічного співробітництва та розвитку полягає в тому, що народжуваність зростає або стабілізується тоді, коли поєднуються три фактори: стійке економічне зростання протягом кількох років, зниження безробіття та стабільність зайнятості, зменшення невизначеності щодо майбутніх доходів. Для України це означає, що найпотужнішим демографічним стимулом може бути не окрема соціальна програма, а тривалий період економічного зростання після війни. Якщо реальні доходи зростатимуть, ринок праці буде стабільним, а підприємництво розвиватиметься. Це створить фундамент для часткової стабілізації народжуваності. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, станом на 2025 рік глобальний рівень народжуваності продовжує знижуватися, досягнувши у середньому 16,1 народження на 1000 осіб. У країнах Організації економічного співробітництва та розвитку майже повсюдно спостерігається рівень фертильності нижче порогу відтворень, який становить 2,1 дитини на одну жінку. Винятком є Ізраїль. Там висока народжуваність на рівні 2,7
підтримуються релігійними соціальними нормами, де багатодітність є ознакою успіху та культурною цінністю. Організація економічного співробітництва та розвитку окремо підкреслює, що високу народжуваність в Ізраїлі значною мірою підтримують відмінності між суспільними групами. У період 20-22 років середній показник для ортодоксальних євреїв становив 6,4 дитини на жінку, тоді як для неортодоксальних євреїв – 2,5, арабо-ізраїльтян – 2,9. США є іншим прикладом впливу релігійного чинника. Наприклад, Юта залишається одним із найрелігійніших штатів країни. За даними Pew Research Center, 50% дорослих у штаті є мормонами, а ще окремий аналіз Cam C. Garden Policy Institute показує, що понад 76% населення Юти належать до релігійних спільнот. Це найвищий показник серед усіх штатів США. Водночас, за даними CDC, рівень народжуваності у Юті становив 1,8, а у США загалом 1,62. Тим часом у Вермонті, найменш релігійному штаті, коефіцієнт народжуваності становив 1,352 дитини на жінку у 2022 році. Ще одне дослідження від Pew Research Center показує, що рівень фертильності серед християн у США складає 2,2 дитини на жінку, у той час як серед нерелігійних – 1,8. Збереження релігійної свободи і простору для спільнот, у яких багатодітність є соціальною нормою і позитивною цінністю, справді може підтримувати вищу народжуваність у певних середовищах. Фактично, державна стратегія демографічного розвитку пропонує конкурувати з країнами ЄС за українців. Однак більшість країн ЄС випереджає Україну за показником людського розвитку. Німеччина має показник 0,959 тисячних, Польща – 881 тисячну, Чехія – 0,906 тисячних. Україна має показник 0,779 тисячних. Це означає не лише різницю в доходах, а й у якості інституцій, медицини, освіти та безпеки. За прогнозами МВФ, показник ВВП за ПКС, тобто показник, який враховує, скільки товарів і послуг люди реально можуть купити у своїй країні, Німеччина зросте до 75 480 доларів, Польща – до 58 559 доларів, а Україна – лише до 21 890 доларів. Це різниця, яку складно перекрити навіть масштабними програмами репатріації. Але якщо дивитися не на Захід, а на пострадянський простір, то картина інша. У Білорусі налічується понад 150 тисяч етнічних українців, у Казахстані понад 300 тисяч, а в РФ – 884 тисячі. Показники індексу людського розвитку Казахстану – 0,811, Білорусі – 0,808, у Російській Федерації – 0,821. Лише незначним чином перевищують український – 0,779. Однак ці цифри не до кінця відображають деградацію інституцій в РФ, Білорусі та Казахстані, посилення міжнародної ізоляції, жорсткі санкції та обмеження свобод. Саме ці фактори ізоляції створюють умови, за яких Україна може залучити цей ресурс назад. Ситуація з корупцією у цих країнах є значно гіршою. Білорусь має 31 бал за індексом сприйняття корупції, це 124 місце у світі. А Росія із 22 балами посідає 157 місце, залишаючись у зоні глибокої корупції, коли Україна займає 104 місце. У рейтингу верховенства права на 2025 рік Росія перебуває на 119-й позиції зі 143 з оцінкою 0,41, маючи критично низький показник обмеження повноважень уряду та фундаментальних прав. Україна посідає 90-те місце, зберігаючи баланс між правами та обмеженням влади, тоді як Казахстан посідає 66-те місце, а Білорусь – 105-те. У глобальному інноваційному індексі від Всесвітньої організації інтелектуальної власності 2025 Україна посідає 66-те місце, випереджаючи Казахстан та Білорусь, а Росія посідає 60-ту позицію. Зацікавити цей ресурс можна через відкриття вікна в Європу, надання доступу до європейського ринку праці, спрощення візового режиму з ЄС та перспективу отримання паспортів країни-члена Євросоюзу.
Водночас репатріація із цих країн вимагатиме відсіювання нелояльних осіб, наприклад, через іспити на знання мови та історії України, а також можливі перевірки для осіб, що перебували під впливом пропаганди. Згідно з рейтингом зарплат після оподаткування від Numbeo, українці мають на місяць $484 після сплати податків. Це більше, ніж у Філіппінах, Бангладеші чи Шрі-Ланці. Додатковим аргументом є рейтинг країн за рівнем бідності. Україна у даному списку станом на 2026 рік перебуває на досить високих позиціях із відносно низьким розрахунковим рівнем бідності – 23,2% від загальної кількості населення. А біднішими за неї є ще 75 країн. ВВП на душу за паритетом купівельної спроможності становить $18 550. Водночас у низці потенційних країн джерел трудової міграції цей показник суттєво нижчий, зокрема в Індії $11 160, Бангладеш $9 647, Нігерія $9 087, Пакистан $6 252. Натомість ці країни мають помітно молодшу демографічну структуру населення. В Індії понад 65% населення перебуває у віковій групі від 15 до 64 років, тоді як у Нігерії частка населення працездатного віку 53%. У Бангладеші та Пакистані даний показник становить понад 60%. Україна перебуває у категорії «високий рівень людського розвитку», тоді як більшість перелічених країн у категорії «середній» або «низький». Це означає кращий доступ до медицини, освіти, соціальної інфраструктури та вищу очікувану тривалість життя. Навіть у воєнних умовах інституційна якість та інтеграція до європейського простору роблять Україну привабливою для частини потенційних мігрантів. Для частини суспільства ідея масштабного залучення мігрантів з Азії чи Африки може викликати настороженість або спротив. Такі реакції часто пов'язані не лише з економічними питаннями, а й з культурними та соціальними побоюваннями. Частина громадян може остерігатися, що значне зростання кількості іноземних працівників здатне поступово змінювати звичне культурне середовище, мовний простір або повсякденні соціальні практики. Іншим поширеним занепокоєнням є питання інтеграції. У суспільстві можуть виникати сумніви щодо того, наскільки ефективно новоприбулі зможуть адаптуватися до місцевих норм, законів і соціальних правил, а також чи будуть вони інтегруватися у спільноти, ринок праці та освітні системи. Водночас підприємці в Україні визнають, що без мігрантів буде складно відновлювати виробництво, а окремі галузі потребують десятки тисяч рук, яких у нас немає зараз. За 2 роки кількість офіційно зареєстрованих працівників у будівельному секторі скоротилася на понад 25% до майже 300 тисяч осіб. Дефіцит кадрів у будівництві складає до 40%. Тому українські забудовники активно підтримують залучення працівників-мігрантів. До того ж, мігранти мають вищу схильність до ведення власного бізнесу, створюючи робочі місця та наповнюючи бюджет податками. Дослідження професора П'єра Азулея показали, що в США мігранти на 80% частіше створюють власний бізнес, ніж місцеві жителі. Міжнародний досвід свідчить, що рівень суспільної підтримки міграційної політики значною мірою залежить від того, наскільки прозорими є правила залучення мігрантів, як ефективно працюють механізми їхньої інтеграції та чи відчуває місцеве населення, що держава здатна управляти цими процесами. У цьому контексті ключове значення мають продумана міграційна політика та чітка комунікація держави із суспільством. Перш за все, державна політика з інтеграції мігрантів має включати комплекс заходів з мовної та культурної адаптації. Це запобігає створенню етнічних гетто, де панують власні правила, не розмовляють державною мовою і де рівень злочинності вищий. Чехія є одним із найбільш успішних прикладів інтеграції іноземців серед країн колишнього соцтабору. Там інтеграція працює завдяки децентралізації. У Пардубіце муніципалітет щорічно співпрацює з компанією Foxconn для фінансування шкіл з високою часткою іноземців, щоб полегшити дітям вивчення чеської мови. У місті Плзень муніципалітет підтримує регіональні центри інтеграції, де мігранти можуть отримати безкоштовні юридичні консультації. Данія є іншим прикладом політики, яка призвела до посилення стигматизації та соціального розриву.
У 2018 році ухвалено пакет законів, відомий як Ghetto Package, спрямований на повну ліквідацію етнічних анклавів до 2030 року. Основна помилка данського підходу полягала у використанні етнічного походження як критерію для визначення проблемності району. Якщо понад 50% мешканців району є вихідцями із незахідних країн, такий район автоматично потрапляє під підозру. У районах, позначених як гетто, частка соціального житла мала бути скорочена до 40%. Офіційне маркування території як гетто призвело до відтоку місцевих. Заможніші данці та західні мігранти уникали цих районів, що лише посилювало концентрацію найбідніших верств населення. Ця політика спричинила падіння середніх доходів мешканців на 2% та зростання частки низькоосвічених осіб на 5% через зміну складу населення. Цей кейс демонструє, що примус та дискримінаційні мітки заважають реальній інтеграції, створюючи у мігрантів відчуття ворожості з боку держави. Одну із найрозвиненіших і системних політик інтеграції мігрантів у Європі реалізує Швеція. За оцінками Migrant Integration Policy Index 2025, країна отримує 86 балів зі 100 можливих, що свідчить про високий рівень інституційної підтримки, інтеграції та доступу мігрантів до ключових суспільних інститутів. Державна програма облаштування, що координується службою зайнятості Швеції, триває 24 місяці та передбачає 40-годинний робочий тиждень, який включає інтенсивні мовні курси, професійний коучинг, стажування та підтвердження іноземних дипломів. Для мігрантів із досвідом у дефіцитних галузях, таких як медицина, освіта, інженерія чи будівництво, діє ініціатива «Швидка колія», що об'єднує зусилля держави, профспілок і роботодавців для максимального прискорення підтвердження кваліфікацій та виходу на ринок праці. Роботодавці отримують стимули через програму «Вступна робота», яка дозволяє державі покривати до 80% витрат на зарплату мігранта протягом перших 12 місяців. Муніципалітети відповідають за практичну інклюзію через мовні кафе та стратегічні партнерства з бізнесом. Зокрема, програму IKEA Skills for Employment, яка допомагає біженцям розвивати навички безпосередньо в робочому середовищі. Активна міграційна політика часто реалізується через двосторонні угоди. Україна вже має приклад такої співпраці з Марокко. Завдяки домовленостям із Міністерством освіти Марокко визнано дистанційне навчання та надано можливість українським студентам-медикам проходити стажування в марокканських медзакладах. Українські вищі навчальні заклади зараховують це стажування. Це рішення сприяє подальшому залученню марокканських студентів, які складають одну із найбільших груп іноземних студентів в Україні. За даними Українського державного центру міжнародної освіти, станом на 31 січня 2023 року в Україні навчалося 51 676 іноземних студентів. Понад 28% іноземних студентів в Україні були з Індії, приблизно 11% та 10% з Китаю та Марокко. Іноземці обирають українські навчальні заклади через помірну вартість навчання і проживання, якість освіти та бажання навчатися у Європі. Звісно, студенти на 100% не закривають потребу в кадрах, однак вони вже знаходяться в Україні, тож мотивувати їх працювати на користь України легше. Це підтверджують і опитування. На запитання, чи хотіли б вони повернутися до України, 47% респондентів відповіли позитивно, що свідчить про збереження значного потенціалу для майбутнього повернення громадян. Однак залучення іноземних мігрантів стримує відсутність реформи Державної міграційної служби. За даними офіційних звітів, процес видачі посвідок на проживання відбувається непрозоро. У 2024 році Державна міграційна служба повідомляла про мінімум 100 днів очікування розгляду деяких заяв. Бюрократія супроводжується корупційними ризиками. Зокрема, за даними НАБУ, екс-керівнику повідомили про підозру у розкраданні близько 88 мільйонів гривень, виділених на ремонт адміністративної будівлі. Розслідування НАБУ і САП стосовно колишньої першої заступниці голови відомства виявило існування налагоджених схем продажу державних документів. Справа базується на фактах пропозиції оформлення посвідки на тимчасове проживання за $1800 США та надання громадянства за $30 000 США.
Окрім прямого хабарництва, існує розвинений тіньовий ринок посередницьких послуг, який використовує прогалини в законодавстві. Зокрема, у 2024-2025 роках правоохоронці зафіксували сплеск схем фіктивних шлюбів для отримання посвідок на проживання. Послуги є недешевими. Наприклад, фіктивний шлюб в Одесі може коштувати до $4000. Тож центральним елементом реформи має бути усунення дискреційних повноважень чиновників, тобто мінімізація ситуацій, у яких кінцеве рішення залежить не від чітко прописаних критеріїв, а від суб'єктивної оцінки посадової особи. У міжнародній практиці часто використовують системи бальної оцінки, як у Канаді чи Австралії, чи екстериторіальні робочі візи, наприклад, Польща для українців. У міжнародній практиці одним із ключових способів зменшення дискреції чиновників є бальна система імміграції. Наприклад, у Канаді кандидати отримують бали за вік, рівень освіти, знання мови, професійний досвід і наявність пропозицій роботи. Усі параметри мають заздалегідь встановлену шкалу, а прохідний бал публікується відкрито. Уся процедура подання документів і ранжування відбувається через електронну систему. Подібна модель діє в Австралії. Там Skill Select працює за аналогічним принципом. Бали нараховуються за професію зі списку затребуваних: кваліфікацію, досвід, вік і знання англійської. Держава заздалегідь визначає квоти та прохідні бали. У цих системах дискреція зводиться до мінімуму, тому що критерії прозорі, кількісні і перевіряються автоматично. Інший приклад – спрощені робочі візи, які застосовувала Польща для українців. Протягом багатьох років діяла процедура освіжчення, за якою роботодавець міг подати декларацію про намір працевлаштування іноземця, після чого той отримував право працювати без проходження складної та тривалої процедури отримання дозволу на роботу. При цьому саме працевлаштування могло оформлюватися за різними формами трудових відносин. Класичною та найбільш захищеною є умова о праці – стандартний трудовий контракт, який передбачає повний пакет трудових гарантій, оплачувану відпустку, лікарняні, соціальні внески та інші елементи формального працевлаштування. Водночас на практиці значна частина іноземних працівників спершу працює за цивільно-правовими контрактами, зокрема умова злічення. Така форма договору забезпечує більшу гнучкість для роботодавця і спрощує процедуру найму, однак водночас передбачає менше соціальних плюшок порівняно із класичним трудовим договором. Саме поєднання спрощеного доступу до ринку праці та відносно гнучких форм зайнятості дозволило Польщі швидко залучити іноземних працівників і частково компенсувати дефіцит робочої сили в економіці. Загалом демографи розрізняють кілька типів міграційної політики: кваліфікована міграція – Австралія, Канада та Нова Зеландія, лотерея з географічним фокусом, як у США. Модель трудових мігрантів характерна для Катару, ОАЕ, Сінгапуру та РФ. Хаотична міграція притаманна країнам на кшталт ПАР або державам, що межують із зонами воєн. А також патріотична міграція, як в Ізраїлі. У межах цієї класифікації найбільш релевантною для України виглядає модель керованої кваліфікованої міграції. Австралія є одним із найвиразніших прикладів моделі керованої кваліфікаційної міграції. Кандидат, як правило, має бути молодшим за 45 років на момент запрошення, мати професію зі списку затребуваних, пройти офіційне підтвердження кваліфікації і довести знання англійської мови. Відбір іде через систему Skill Select. Для цього використовуються кілька офіційних списків професій. Перелік охоплює 456 професій. Австралія щороку формує список професій і кваліфікацій, які потрібні країні. У програмі постійної міграції Австралії на 25-26 роки закладено 185 тисяч місць, із них 71% припадає на SkillStream. Водночас для успішної інтеграції таких мігрантів необхідно контролювати їхній рівномірний розподіл по різних регіонах, щоб не перевантажувати найбільші міста країни. І ще одна характерна риса австралійської моделі – жорсткий контроль нерегулярної міграції. Протягом 24-го року виявлено, перехоплено і зупинено 16 морських спроб нелегального переправлення людей. І жодна з них не завершилася оселенням в Австралії. Минуло майже 11 років від останньої успішної такої спроби дістатися Австралії морем.
Демографічне відновлення України після війни не обмежується одноразовими виплатами за народження дітей. По-перше, держава має створити економічні умови для інвестицій і робочих місць через верховенство права, передбачувані регуляції, конкуренцію та зниження зайвої бюрократії. По-друге, необхідна тісніша робота з етнічними українцями за кордоном, вивчення їх потреб та відчутна інформаційна підтримка щодо житла, освіти і роботи для повернення та реінтеграції. Конкурувати за повернення українців потрібно не лише з країнами ЄС, а й з Казахстаном, Білоруссю та Росією. По-третє, для підтримки народжуваності потрібно підтримувати перехід до другої дитини, а це означає фокус на доступному догляді за дітьми, поєднанні батьківства з роботою, а також податкових пільг для сімей, які вже виховують одну дитину. Приклад такої політики можна брати з моделей Естонії та Литви. По-четверте, для подолання дефіциту робочої сили Україна має будувати систему кваліфікаційної контрольованої міграції. Це означає заздалегідь визначити, скільки і яких саме працівників потребує економіка, сформувати список дефіцитних професій і пріоритетних країн походження, запровадити прозорі фільтри відбору за освітою, досвідом, віком, знанням мови та безпековою перевіркою, а також створити зрозумілий шлях від робочої візи і посвідки до довгострокового статусу. Паралельно необхідно спростити дозволи на працевлаштування, зробити швидким оформлення віз і посвідок на проживання, запустити ринок прозорих рекрутингових та адаптаційних послуг. І нарешті мігрант має не просто приїхати, а інтегруватися з житлом, мовними курсами, онбордингом, процес інтеграції нового співробітника в команду, медичним доступом і зрозумілими правилами життя в країні. Лише поєднання цих чотирьох політик – економічного зростання, сервісної роботи із діаспорою, розумної сімейної політики та керованої міграції – дає Україні шанс сповільнити демографічний спад. Ми уважно читаємо всі ваші коментарі. Поділіться, що, на вашу думку, є найвагомішим фактором для збільшення кількості населення України. При підготовці цього відео використані матеріали з лекції «Демографічні виклики. Україна» партнера-засновника компанії FinPoint Сергія Будкіна. Ціна держави вдячна пану Сергію за надану експертизу. Відео створено Центром соціально-економічних досліджень Кейс Україна за підтримки фонду Аскольд і Дір, що адмініструється ІСАР «Єднання» в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст відео є відповідальністю Центру соціально-економічних досліджень Кейс та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР «Єднання». Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.